Троє українських військових зазнали поранень на Донбасі за минулу добу. Це сталося під час обстрілу бойовиками верхньоторецького. Повідомили в штабі АТО. По Новгородському і Авдіївській промзоні терористи випустили 10 мін на Маріупольському напрямку. Під обстріл потрапили Мар'їнка, Старогнатівка, а також ділянка фронту та лаківка Широкине. Бойовики 10 разів відкривали вогонь із легкої зброї та БМП. Цього тижня спостерігачі ОБСЄ не змогли потрапити на ділянки розведення сторін 13 разів. Про це заявив заступник голови місії Олександр Хук. За його словами, доступ або блокували, або це було небезпечно. Водночас, деякі спроби до відведення важкого озброєння спостерігачі вже зафіксували. Наприклад, українські військові провели роботи з розмінування біля золотого і первомайська у цьому ж районі. Представники так званої ЛНР прибрали деякі бетонні загородження. В ОБСЄ зазнає Ачали, що на вищому рівні готовність виконувати рамкову угоду, підписану 21 вересня в мінську. Є однак, необхідно усунути технічні проблеми і час для цього ще є. Проросійські бойовики не виконують умови мінських домовленостей від 21 вересня, і цим показують нездатність домовлятися, вважає представник України на мінських переговорах Леонід Кучма. На його думку, мета таких дій зірвати переговорний процес. І за цим стоять не лише бойовики. Це серйозні політичні рішення з серйозними наслідками. Експрезидент України впевнений, що грати в піддавки більше не можна і пропонує поставити це питання гостро на найближчій мінській зустрічі в середу. А також донести це до лідерів Німеччини і Франції як учасників нормандського формату. Більше п'яти мільйонів людей перетнули лінію розмежування на Донбасі з початку року. Це вдвічі більше ніж минулого, зазначають у державній прикордонній службі України. Щодня шість контрольно-пропускних пунктів перетинають близько 26 тисяч людей. Щоб побачитися з рідними, закупити необхідні продукти харчування, ліки а також отримати соціальні виплати. Доводиться простоювати в черзі годинами для зменшення черг і поліпшення умов проходження лінії розмежування. Необхідно більше пропускних пунктів, вважають у профільному. У міністерстві один з них золоте вже готовий до відкриття для того, щоб він запрацював. Сторони мають виконати мінські домовленості та відвести озброєння. Євросоюз розширить доступ на свій ринок для деяких українських товарів. Про це повідомила Єврокомісар з питань торгівлі Сесілія Мальстрьом. Це стосується продукції сільського господарства і промисловості. Обсяги збільшаться на додаток до поглибленої зони вільної торгівлі на три роки. Ця пропозиція Єврокомісії має бути ухвалена європейським парламентом і країнами-членами ЄС. При цьому віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України зазначила за дев'ятьма. А позиціями Україна вже вичерпала свою квоту однак, все одно експортує товари, але за додатковим податковим тарифом. У Києві встановлять майже 4 тисячі камер відеоспостереження. Відеонагляд сприятиме дотриманню водіями культури на дорозі та обезпечить учасників дорожнього руху. На ці заходи підуть в рамках впровадження системи Безпечне місто. Камери об'єднають в єдину систему, а впроваджуватимуть відеонагляд на дорогах за пріоритетністю на автошляхах із найінтенсивнішим рухом.